Це храм Різдва Пресвятої Богородиці у селі Борщівка Лановецького району. У ньому відбувається богослужіння. Причащає семимісячну доньку Юлю волонтерка Ольга Цісаренко. Жінка розповідає, у 2017 році у соцмережі познайомилася з бійцем із села Красилівка Ставишинського району Київської області Сергієм Альмужним. Вони домовились зустрітись та побачитись їм не вдалось. Сергій загинув 14 вересня 2017 року від кулі снайпера біля шахти Бутівка поблизу Авдіївки. Після того Ольга почала займатися волонтерською діяльністю. Вона збирала допомогу у селі Борщівка, яку мають відвести на схід волонтери з Тернополя. Люди долучались дуже активно. Питання таке, хоч трошки призабути, на жаль, бо багато хто і не дуже в курсі, що насправді там робиться, але ніхто не відмовляв, по крайній мірі, продуктово, то всі закрутки, картопля, макарони, те, що положить там, якісь солодощі, варення, найбільше такого плану, шкарпетки, хімія, мило, таке, що те, що хлопцям найбільш необхідне. Тоді на похороні, коли ми його хоронили, я дала йому слово, що обов'язково проживу життя за двох, за нього і за себе. І на 40 днів я передавала хлопцям гостинці на схід, вони мені понаписали листи і дали мені такі настанови, що потрібно жити так, щоб він, ця смерть його була не даремна, щоб пам'ятали про нього. Тому я важко було, але зібралася силами і знайшла в собі якийсь той ковточок життя, щоб відновити це все в собі. І зараз маю дівчинку, яка народилася на Валентина 14 лютого, і 7 місяців. Так от зараз в такому дусі виховуємося, привчаємося до всього українського і патріотичного. Волонтери біля храму вантажать у бус воду, продукти харчування, засоби гігієни, які збирали жителі села Борщівка. Вестиме допомогу військовослужбовцям у Донецьку та Луганську області волонтер Сергій Ліп'янін. Чоловік каже, їхати потрібно 2 дні. Це буде його 47-ма поїздка на схід. Дорога є важка, а саме цей груз, який ми веземо, є потрібний хлопцям нашим. Тобто всі сили кинуті на те, щоб груз доставити і вернутися щасливо додому. Бус – це і наша квартира, ми тут і живемо, і харчуємося, у нас є для цього все необхідне, тобто і примуса, і все, ми готуємо собі в дорозі харчування, тому що десь зупинятися, самі розумієте, це є кошти, а кошти більше йдуть на паливно-мастильні матеріали і на саму дорогу, тому це така мобільний наш будиночок. Волонтер Володимир Мусейко розповідає, за тиждень зібрали 3 тонни допомоги. Це буде 107-ма поїздка волонтерів на схід. Борщівка має такий якийсь великий патріотизм і дуже часто долучається до цієї волонтерської допомоги. І от мені пані Оля зателефонувала і запропонувала свою допомогу в волонтерстві, ми підтримали. До цієї допомоги ви бачите, що частину продуктів веземо звідси, частину буде з Монастирищини, з Тернополя, з технічного університету збирають, з Микулинець передають. Тобто багато люди передають, я не знаю, чи все влізе в один бус. Цією волонтерською допомогою ми показуємо, що наші люди любили, люблять і будуть любити наші Збройні Сили, тому що без Збройних Сил не буде України. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.